Обласне управління здійснює охорону більш ніж 10 тисяч об'єктів. Зокрема, за словами поліцейських, популярності набуває встановлення так званих тривожних кнопок. На сьогодні їх по області працює понад 500 – у супермаркетах, підприємствах, навчальних закладах. Пересічні городяни та керівники установ все частіше обирають Державну службу охорони. І цьому сприяє один чинник. Поліція охорони має єдиний орган, який має право затримувати людей, які вчиняють певні правопорушення. В приватних охоронних структурах немає такого права взагалі затримувати, тому що є закон України про поліцію, де регламентовано порядок дій працівників поліції, безпосередньо поліція охорони. Про неспроможність приватних фірм протистояти грабіжникам, за словами начальника обласного управління поліції охорони, свідчить низка пограбувань ювелірних крамниць минулого року. Охорону миколаївських магазинів було довірено приватним фірмам. На виклик під час нападу приватні наряди не приїхали. Лише в місто Вознесенськ дана ювелірка була саме тривожна, хочу підкреслити, що тривожна кнопка була наша, але фактично охоронник, який там знаходився, це був приватної охоронної структури. Коли напали на ювелірку в Вознесенську, то наш наряд групи реагування знаходився менше 500 метрів. Вони з іншого, нам туди було час доїхати менше, ніж одна хвилина. Загалом на приїзд за викликом тривожної кнопки наряд поліції охорони витрачає не більше 5 хвилин. Це стосується як виклику до великих об'єктів, так і житла громадян. Також постійно працює кол-центр. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.